А ми продовжуємо дивитися з вами огляди проекту «Як вийти заміж після холостячки». А ви на каналі Оксана Гетьман Телеклуб і скажіть мені, хто із холостяків, на вашу думку, найбільше підходить Златі Огнєвіч? Зараз я вам відповім на головне запитання. Чи разом Елерт і Мішина, хоч вона прийшла на пост-шоу одна, і нещодавно вона піймала весільний букет на весіллі у друзів, і тоді вона була з Елертом, але зараз у них криза. Вони намагаються цю кризу пережити. Я так розумію, що Ксенія хоче цю кризу пережити, а Елерт не особу. Ну, в принципі, як і по проєкту, було видно, що їй ці стосунки більше потрібні, ніж йому. Вона розумно сказала, що криза – це шанс на розвиток, але якщо цього розвитку хочуть обидва. І криза зовсім не болюча, якщо з нею працюють двоє. Ви мені напишіть у коментарях, хто, на вашу думку, більше підходить Златі Огнєвіч.